Закатували до смерті. На Львівщині невідомі вдерлися до оселі директора Радіхіївського держлісгоспу. Кілька годин зловмисники катували господаря, його дружину та доньку. Подробиці цієї моторошної історії з'ясовувала Христина Гашенко. Про пограбування будинку поліція дізналася о 21-й вечора. Зловмисників було четверо. Правоохоронці припускають, у помешкання вони зайшли через відчинені двері. Вдома були директор держлісгоспу Степан Данькевич, його дружина, дочка, двоє неповнолітніх онуків і теща. Власника будинку, його дружину та доньку невідомі зв'язали та катували. Дітей не чіпали. Наносили тілесні ушкодження як підручними предметами, так і руками, ногами, все, що було під рукою. Від отриманих травм дружина Степана Данькевича померла. Його самого доправили до однієї із львівських лікарень. Стан чоловіка середньої тяжкості. Були побиття голови, грудної клітки, і було декілька колотих ран, про які хворий просив не озвучувати. В голову були колоті рани. Зловмисників ніхто не бачив. Почути шум тут нікому. Біля будинку директора Радехівського держлісгоспу ніхто не живе. Навпроти закинуте підприємство. З іншого боку – залізнична колія. За кілька десятків метрів від оселі Денькевичів – будівля держлісгоспу. Охорона підприємства говорити із журналістами відмовляється. Та туди ми не ходимо, туди не маємо доступу туди ходити. Може, щось колега вас чув? Нічого, я не знаю нічого, що відстаньте. У поліції кажуть, зловмисники знали, кого йшли грабувати. Людина, потерпіла сторона, досить такі відомі люди в Радехівському районі. І судячи з того, взагалі, з аналізу, те, що я володію на даний момент, я би сказав, що сам злочин дійсно був спланований, підготовлений, враховуючи навіть чіткі дії самих злочинців. Невідомі з будинку директора Радехівського держлісгоспу вкрали гроші. Суму правоохоронці не називають. У разі затримання зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львівська область.